Чого очікувати після звільнення Херсона і як допомогти Україні і далі визволяти свої території? Це питання у Брюсселі міністри закордонних справ та оборони країн Євросоюзу обговорювали 2 дні поспіль. Росія не налаштована на мир, заявив верховний представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель. А генсек НАТО, який теж приєднався до зустрічі, ще раз наполіг. Успіхи українських військових у Херсоні важливі, але розслаблятися не варто. Важливо, щоб ми не зробили помилку, недооцінивши Росію. Москва зберігає значні військові можливості, багато війська. Ми зрозуміли, що Росія готова йти на великі людські втрати. І бачили жорстокість щодо мирного населення на територіях, які були звільнені. Тому нам необхідно продовжувати надавати підтримку Україні. Яка саме підтримка необхідна на зараз та яка ситуація на полі бою, західним партнерам відзвітував український міністр Олексій Резніков через відео. Зв'язок. Поповнювати запаси зброї та боєприпасів як України, так і держав-членів ЄС – одне з головних завдань, над яким зараз працюють в Брюсселі. Візьмуться і за тренування наших військових. У найближчі тижні запрацює тренувальна місія ЄС для 15 тисяч українських армійців. Це буде командування загальновійськової підготовки на операційному рівні в Польщі та командування спеціальної підготовки в Німеччині. І ця місія тісно координуватиме свою діяльність з партнерами та союзниками. Щоб її підтримати, ми погодились виділити 16 мільйонів євро на обладнання та боєприпаси. Узяти участь у цій тренувальній місії та надати для неї своїх тренерів чи інші спроможності зголосилися понад 20 країн ЄС. Кожна матиме свою функцію. Хтось надасть форму, хтось учитиме розміновувати, хтось допомагатиме з ремонтом обладнання. Ми збираємося створити ремонтний центр у Словаччині. Нам вдалося досягнути домовленостей, тож можемо негайно почати роботи, щоб усе надане обладнання можна було відремонтувати після виходу з бою. Ми й надалі підтримуватимемо Україну всіма засобами. Ми допоможемо з розмінуванням, з підготовкою українського суспільства до післявоєнного періоду. Бо, як бачимо, росіяни залишать за собою варварський безлад. Інфраструктура зруйнована, країна замінована. Хтось мусить це прибрати якомога швидше. Підрахували у ці дні в Брюсселі і скільки вже надали Україні допомоги. Через гучну критику на адресу ЄС за те, що США буцімто постачають в рази більше зброї Україні, ніж усі країни-члени ЄС разом, Жозеп Борель зібрав дані з усіх, хто і на яку суму допоміг Києву з 24 лютого. Адже чимало країн надають підтримку особисто, без відшкодувань із Європейського фонду миру. And the best estimation of the total amount. Найточніша оцінка загальної вартості наших зусиль, як через Європейський фонд миру, так і пряму допомогу від країн-членів, сягає мінімум 8 мільярдів євро. Врахуйте цю цифру. 3 мільярди через фонд миру, але загальна сума близько 8 мільярдів. Тож допомога від ЄС становить трохи менше половини від того, що надають Сполучені Штати. Інша справа – витрати самих країн Євросоюзу на оборону. Дійсно відстають від американських. З 2008 року, після світової фінансової кризи, країни ЄС скорочували свої видатки на безпекові питання. І так тривало до 2014-го. Вторгнення у Крим стало моментом пробудження. Після цього військові видатки почали знову зростати, але дуже повільно. І тепер ми бачимо оранжеву криву, яку ми називаємо надолуженням минулого. Тобто у період, зазначений оранжевим, ми маємо надолужити те, що ми не накопичили за період, зазначений сірим. Наступний крок – підготовка до викликів майбутнього, аби мати змогу відповідати на новітні війни, зазначив Жозеп Борель. Очевидно, що готуватимуться до них спільно з Україною, адже наша нація продемонструвала вміння захищати себе від агресора так, як у 21 столітті наважиться далеко не кожен. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».